795-й день повномасштабної війни Росії проти України. Щиро дякуємо нашим силам оборони за захист та можливість працювати для вас. Наразі для вас мовить телеканал «Рада». Я Олена Морозова. Слава Україні! 4 ударні БПЛА запустили окупаційні війська цієї ночі із мису Чауда у тимчасово окупованому Криму. Вони летіли на Київщину, Вінниччину, Хмельниччину та Кіровоградщину. Усі знищили наші захисники неба, повідомили у командуванні повітряних сил ЗСУ. Також на Миколаївщині вдалося збити безпілотник невстановленого типу. Таких ворог запустив 5 одиниць. І шахедами ворог атакував Миколаїв, пошкоджений готель. У ньому сталася пожежа, яку швидко загасили. У сусідньому готелі повибивало вікна, також зачепило об'єкт теплогенеруючої інфраструктури, повідомив у телеграмі очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Він додав, наслідки уточнюються, постраждалих немає, потужні вибухи пролунали у місті на світанку. Перед цим в регіоні оголошували тривогу. І напередодні армія РФ вдарила ракетою по Херсону. Як повідомив очільник міста Роман Мрочко, російські окупанти стріляли з тимчасово окупованого лівого берега. Наслідки чергової ворожої атаки показали в обласній військовій адміністрації. На відео видно, ракета влучила поблизу одного із закладів освіти. Пошкоджені кілька поверхів будівлі. Очевидці розповідають, у корпусі нікого не було через вихідний. Ніхто з місцевих не постраждав. Росіяни атакували 10 громад Сумщини, одну з них обстріляли мінами, повідомили в обласній військовій адміністрації. Упродовж дня в області зафіксували понад сотню вибухів. Найбільше постраждало прикордоння, зокрема, Середино-Буцька громада та Білопільська. А на територію Краснопілля скинули 16 мін. Інформації про загиблих чи поранених, а також руйнування наразі немає. Українські партнери мають 7 систем «Петріот», які могли б бути передані військовим ЗСУ для самооборони. Однак для цього не вистачає рішучості союзників. Про це заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні. Водночас він подякував усім, хто вже допоміг Україні з ППО. Зараз кожна система для захисту неба, кожна протиракета – це буквально захист життя. І важливо, щоб всі нові домовленості з партнерами, які вже є на посилення нашої ППО, важливо, щоб кожна ініціатива друзів України допомогла, зокрема, з пошуком і постачанням «Петріотів», щоб все це спрацювало якнайшвидше. Рік тому по Умані росіяни завдали ракетного удару. Дві ракети Х-101 влучили у 9-поверхівку. В результаті 2 під'їзди панельної будівлі обвалилися. Пошукові роботи тривали декілька діб, а жертвами обстрілу стали 23 людини, у тому числі 6 дітей. Наша кореспондентка Олександра Кулібаба поспілкувалася з місцевою владою та мешканцями будинку, щоб з'ясувати, чи вдалося їм оговтатися від цієї трагедії. У під'їзді цього будинку позаду мене ще рік тому вирувало життя. Люди лягали спокійно спати, читали казки дітям на ніч, мали плани та мрії на майбутнє. Проте 28 квітня, близько 5-ї, свій ранок мешканці цього будинку розпочали з прильоту російської ракети. А дехто цей день так і не зустрів. Моя квартира знаходиться отам, 3-й поверх. І всі оті квартири, як бачите, ото доверх, всі це неушкоджені квартири. Ракета прилетіла між 6-м і 7-м поверхом, і вона пошкодила все, що знаходилось над нею. І на сьомому поверсі квартиру наскрізь винесло. Серед руїн Сергій намагається вгледіти свою квартиру, яку рік тому зруйнував «Руський мир». Я проснувся від вибуху, я відчув сам вибух, як це було. І для мене це було, знаєте, таким, та невже, та не може бути, що це таке робиться. Ті тривожні сумки, які були готові, ми їх підхватили і вийшли на вулицю. Вийшли, то вже пожежники вже були тут, вже бігали, провіряли, чи остався хтось у квартирах, чи, скажімо, не треба когось витягувати. Той день називає другим днем народження. Найстрашніше те, що, я ж кажу, ми попали в кіно жахів. Найстрашніше було побачити результати цього всього. Коли вийшли ось сюди на площадку,
От, горять машини, все це, ну скажімо так, порозліталися ці плити, куски плит, побиті вікна. Це нам дали таке житло соціальне. Все, будь ласка, проходьте. Оце наша кухня. От. Електроплита, мийка, гаряча вода. А це пані Зоя з 5-го поверху цього ж будинку і сусідка Сергія проводить екскурсію своїм новим тимчасовим житлом. У будинку, який рік тому зазнав руйнувань, сім'єю прожили 33 роки. Спала глухим сном, нічого я не чула, ні тої тривоги, ні того вибуху, а проснулася від того, що в мене удар в плечо сильніший, передпліччя, оце вже рік лічу. Відкриваю очі, замість вікна провалля. Ні моїх квітів, нічого нема, по всій кімнаті холодний воздух, бо квітень був такий холодненький. Чую, що син говорить, невістка, діти щось кричать, от, ну, що всі живі. Жінка пригадує, одразу приїхали волонтери, допомагали міжнародні та українські організації. Приїхали дуже багато волонтерів і прямо в секунду розвернули оці палатки, оце чай, кофе, якісь бутерброди, оце допомога і психологи. Сергій та пані Зоя кажуть, їм пощастило більше, бо вони живі, а 23 їхніх сусіда вже ніколи не повернуться додому. Всі квартири ще будуть. В цій частині дома ніхто не вижив. Навіть одного майже вже рік пройшов, оце будемо день народження, другий празднувати. То один у нас, здається, так і рахується неопізнаним. Тим часом будинок визнали частково придатним до проживання, а пошкоджену частину будуть відновлювати. Тих 9 квартир, які зруйновані вщент, і ті 18 квартир, які зазнали руйнації. Люди на сьогодні проживають в нашому соціальному готелі. Що стосується другого під'їзду, то він наразі там 54 квартири, так і буде. І там люди проживають, усі комунікації не пошкоджені, там є світло. Там є, працюють ліфти, тобто люди, 54 квартири, вони мають змогу там проживати. Нині мешканці обурюються, що відновлення затягується, а пояснити до ладу, чому так відбувається, ніхто не може. Що ми, мешканці цього будинку, дуже незадоволені тим, як робиться оця, це будівництво. Компанія, яка взялася відбудовувати наш дім, у них немає своїх фінансів і вони чекають на фінансування державне. Їм дали якісь гроші їм дали, вони їх отримали, використали на закупку плит, на закупку вікон. З цим питанням йдемо до забудовника, а це компанія «Умань-Рембуд-2». Там пояснюють, що зіштовхнулися з кількома проблемами, зокрема із неточностями в проектно-кошторисній документації. А от щодо проблеми з фінансуванням, її вирішили. З тим, що проект здумався дуже швидко, там відповідно деякі моменти виникли. Негативний. Ми зробили демонтаж плит, ну, там затягнули процес, тому що там були нестиковки з проектною документацією, тому що там прийшлося демонтувати більше плит, чим потрібно було. Там вийшло присутнє по плитам і друге, що у нас поламався кран. Згоріла катушка, яка там, то, що рухає кран, зміна зараз. Оцей перший поверх, який ось поставили, його робили ну, максимум 2 дні, 2 робочих дні. І якби були плити, якби були ну, будівельні матеріали і, скажімо, їх доставляли вчасно, то за цей період, за який почали будувати, а відновлювати, скажімо, це будівництво почали робити, десь приблизно 3-4 квітня, уже можна було його почати будувати, і на сьогоднішній день ми вже були б на 6-му поверсі. Черкаській обласній військовій адміністрації кажуть, роботу підрядника намагаються контролювати щотижнево, а вже цього тижня планують заключити угоду для внесення змін в проектно-кошторисну документацію. Весь проект, який був передбачений під реалізацію за 6 місяців, він переростає в рік. Я вважаю, що підрядник відповідним чином теж міг працювати з повною віддачею набагато ефективніше, ніж він це робить. У нас взимку були питання дуже категоричні відносно того, чи не замінити нам і не розірвати взагалі договір. Підрядник пообіцяв, що він буде виконувати все в межах того графіку,
Ми бачимо, що все-таки відбулися ті роботи, які він обіцяв. Проєкт з відбудови фінансується за державні кошти і обійдеться державі у понад 70 мільйонів гривень. Підрядна організація запевняє, що роботи поновлять вже наступного тижня і до кінця цього року намагатимуться встигнути з відбудовою. Оптимісти надіються, що це буде новий рік вже в новому домі, але я так більш поживша людина, думаю, що це трохи буде пізніше. Дуже хочеться додому, дуже хочеться, скажімо, прийти в свою квартиру, проснутися в своєму ліжку, прийти на свою кухню, побачити, що там жінка в порядку, готовить їсти. Олександра Кулібаба та Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини. Наїзд на пішоходів у Броварах. Голову райдержадміністрації Володимира Майбоженка, який був за кермом авто на підпитку, взяли під варту. Про таке клопотала прокуратура. Натомість адвокат просив суд про домашній арешт. І запевняв, його підзахисний сприятиме слідству. Сам Майбоженко провину визнав і готовий допомагати потерпілим. Їх четверо, і наразі вони у лікарні. Так броварчани реагують на ДТП, що скоїв голова району Володимир Майбоженко. Аварія сталася у п'ятницю ввечері. Майбоженко був за кермом та не зупинився на червоний сигнал світлофора. Виїхав на перехрестя і на тротуарі збив чотирьох людей. Це бачили свідки. Люди кажуть, водій був п'яний. Дуйте, ще. Так, все, ждіть. Йде аналіз. Перевірка на драгері показала, у крові дійсно є алкоголь. Так, проба позитивна. 2,31. Аспартальна доза 2,50. Люди свого обурення не стримували і вигукували підозри. Чиновника не покарають. Його ніхто не буде. Та Майбоженка затримали. І вже наступного дня оголосили підозру та доправили до Шевченківського райсуду Києва. Він просив, щоб його відправили під цілодобовий домашній арешт. 59 років, я тікати куди будуть. Я хотів би відшкодовувати, дійсно, допомагати і реабілітовувати, і відшкодовувати лікування. А так я хотів би зазначити ще, що якщо ви мені дасте цілодобовий домашній арест браслетом в Бучі, я ніяк не зможу впливати витроки на оборону. Утім, суддя підтримала клопотання прокурора. Взяття під варту до 24 червня без права на заставу. Визначити термін 59 днів в межах строку досудового розслідування. Тобто до 24 червня, 24 року включно. Серед постраждалих – двоє молодих чоловіків та жінка з дворічною донькою. Їх одразу повезли в лікарню. Потерпілі у нас перебувають в реанімації, стан їх доволі тяжкий. Ми не маємо ніяких від лікарів прогнозів щодо їх подальшого стану. І є достатньо, так скажемо, діагнозів, які вказують на те, що не предсказуємо на даний час, яку загроза їхньому життю, і вона є високою. Всім потерпілим відшкодують гроші на лікування, заявив адвокат Олександр Новіков. Водночас запевнив, його підзахисний кається і провину визнає. Мій підзахисний, як ви подивилися, він дуже шкодує про це, жалкує, що так сталося. Ну, а в подальшому вже в ході досудового слідства буде встановлено там його ступінь провини, а покарання вже у нас буде встановлювати суд потім, після закінчення досудового слідства. Того ж дня президент України звільнив очільника Броварщини із посади. Головою Броварської районної держадміністрації Володимир Майбоженко був з листопада 2022 року. Соня Григорчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини. Потужний торнадо пронісся Китаєм. Жертвами стихійного лиха, яке накрило місто Гуанчжоу, стали 5 людей. Ще 33 постраждали. Пошкоджено майже 1,5 будинків. Про це повідомило Державне інформаційне агентство Сіньхуа з посиланням на місцеву владу. У районі направляли рятувальників, пожежників та медиків. Наразі пошуково-рятувальні роботи вже завершені.